Це величезна ганьба для українського парламенту, що ви не здатні підтримати закон, який вносить до Конституції право фермерів на володіння українською землею. Я хочу, щоб всі українці знали, хто за це не голосував. Ви розказуєте про європейські стратегії, блок Петра Порошенка. Я звертаюся до одного з найбільших латифундистів земельних, Петра Олексійовича Порошенка. Чому ви не дали команду своїй фракції голосувати за цей важливий закон? Чому ви забираєте можливість у фермерів пожиттєво успадковувати землю, володіти нею, бути господарями на цій землі, заробляти на життя і прогодувати свою сім'ю? Я звертаюся до колег з Народного фронту, які так само дали мізерну кількість голосів за цей закон. Трохимович і всі інші, вам не соромно, коли ви не підтримуєте фермерів і позбавляєте можливість українців бути господарями на своїй землі? Ви що хочете? Ви хочете, щоб на цій землі господарі були іноземці? Вам тут, а ви вийдіть із цього затишного теплого залу і підіть у село до людей. І подивіться, що там життя немає. Чому там немає життя? Тому що ви, провладна коаліція, проводите політику, щоб люди задарма віддали цю землю. Ви їм ні копійки кредиту не дали, ні копійки державної підтримки не дали. Ви податків їм нормальним не дали. Ви їм не дали елементарної доїльної установки. І державні акти на землю вони оформити не можуть. І сінопкоси, там де на випас корів ганяли, розпаювали і построїли маєтки. Тому що немає більше нічого в селі. Ви до чого село, паразити, довели? І ви ще землю хочете продати? Я хочу сказати, значить, я вимагаю від голови парламенту оприлюднити список тих, хто не голосував за землю для фермерів у парламентській газеті «Голос України». Я ваші морди повішу на кожному стовпу, на кожному селі, на сільських базарах, на вокзалах, біля зупинок сільських. Щоб люди ждали, коли ждуть автобуса, щоб читали і плювали в ваші морди за те, що ви не голосуєте. Нехай у вас руки-ноги повідсихають за те, що ви сьогодні ставите майбутнє країни, забираєте в українців майбутнє. Ви хочете продати землю, щоб 3 копійки в кишеню покласти. Вас бабла за все життя багато було і не буде, тому що гроші – це вода, а земля – господар українець повинен бути. Я не дам вам продати українську землю іноземцям. Ні в цьому парламенті, ні в наступному парламенті. Поки я буду в парламенті, землю іноземцям ніхто не продасть. І я заставлю вас змінити державну політику на підтримку українських селян. Щоб наші люди заробляли, а не конкурентів годуєте. Безсовісні паразити, скотиняки.